Електронний обіг деревини у Дубенському лісгоспі активно почали використовувати місяць тому і за цей час переконалися у його ефективності. Безпосередньо в лісі на кожну зрізану колодку набивають бірку. На ній інформація про діаметр, гатунок та довжину деревини. Вона зчитується спеціальним сканером і автоматично потрапляє у базу даних лісгоспу. Відповідно, весь подальший рух цієї деревини контролюється єдиною системою. Вже ми перейшли від колективної відповідальності, яка розподілена на людей, і коли не можна нікого знайти, на відповідальність індивідуальну. За кожним закріплено індивідуальний КПК, і без нього відпуск лісопродукції іншими користувачами здійснитися не може. Він відповідає, він несе відповідальність, і саме головне, за цю всю відповідальність, яку він несе, він матеріально так же само нами і підтримується. Запровадження єдиної системи обліку дасть змогу значно економити кошти, що у підсумку призведе до здешевлення деревини. Крім цього, заощаджені гроші спрямують на збільшення площі лісових насаджень та загальний розвиток лісової галузі. Ну а головне – це боротьба з незаконними рубками. Це в першу чергу повністю ми бачимо рух деревини. Це робить повністю неможливим незаконне придбання, реалізацію цієї деревини. І, звичайно, що є от в таких регіонах, як Рівненська область, як Івано-Франківська область, ресурсні області, Житомирська, дуже багато є так званих незаконних пілорам, де незаконно придбана деревина переробляється. Звичайно, що от з таким електронним обліком це питання просто зникає. Для нас, щоб навести цьому порядок, оцей, Віктор Миколаївич, облік, саме електронний облік деревини і походження його дуже важливий. Як працює електронний обіг, працівники Дубенського лісгоспу наочно продемонстрували колегам з інших областей під час семінару. Голова Державного лісового агентства Віктор Сівець наголосив, що впровадження нового методу буде на особливому контролі. А до кінця року він має запрацювати в усіх лісогосподарських підприємствах країни. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».